Над Миколаївщиною сили протиповітряної оборони збили 3 іранські дрони. До покинутих сіл області, які перебували під обстрілами, почали повертатися люди. У кожної тварини має бути дім. В Миколаєві волонтери провели благодійну виставку, де прилаштовували безпритульних собак та котів. Російські війська продовжують атакувати південь України і Миколаївщину, зокрема. Так, ввечері 26 жовтня з 22 до 24 протиповітряна оборона повітряних сил Збройних сил України знищила 17 дронів камікадзе «Шахід». Ще 2 «Шахіди» збили інші підрозділи Сил оборони України. З них над Миколаївщиною 3 іранські дрони. В Миколаївському районі протягом минулої доби ворог обстрілював Шевченківську громаду. Вдень та вночі у 2:45 обстріляли 5 населених пунктів. Внаслідок артилерійських ударів пошкоджено інфраструктуру, поранених немає. А в Баштанському районі тривають обстріли Березногуватської громади. Вночі 27 жовтня з 2:30 до 3 ночі обстрілювали за межами населеного пункту Широківської громади. Постраждалих та руйнувань немає. Жительку Миколаєва обвинувачують за 2 статтями Кримінального кодексу України – за виправдовування дій країни-агресорки та за несанкціоноване поширення інформації про захисників України. За ці правопорушення передбачено до 12 років позбавлення волі. Чергове засідання з розгляду цієї справи відбулося у Заводському районному суді Миколаєва. В обвинувальному акті вказана низка епізодів, дописи у соціальній мережі, спрямовані на підтримку дій російських військових та інформація щодо розміщення підрозділів Збройних сил України. 4.06.2022 року я Роман Ходійович повторно за допомогою свого мобільного телефону, месенджері Телеграм, в загальному чаті дівся я лохматий чат, під псевдонімом Василіса Примудра розмістила повідомлення. Я, мабуть, якась ненормальна жінка. З таким удовольствием я смотрю, як працює російська воєнна техніка. Аж ноги її непередаваємо чувства. Тримаємо вже, що Ременко зможе проходити слід суду. Вона обвинувачується вчинення злочину, приміншувала інших за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України, які відносяться до категорій особливо тяжких. Необхідно врахувати обставини, що на сьогодні затримано осіб, які створили телеграм-канали для збору інформації про місця розташування ЗСУ з метою надання такої інформації держави, що здійснює збройну агресію проти України. Тому обвинувачення може надалі поширити у телеграм-каналах разом інформацію. Крім того, знаходячись на волі, принаймні можливості припинити вчиняти злочини, вона цього не зробила, її дії були припинені лише працівниками СБУ. Прошу клопотання задовольнити і продовжити строк тримання під вартою Єренко Наталії Васильівни на 60 днів. Прокурор вказує, що Єренко має проросійську позицію на затриманих осіб, які створили телеграм-канал, а також самостійно не припинила свою злочинну діяльність. Однак особи, які створили телеграм-канал, вони можуть переховуватися тривалий проміжок часу, і що не може враховуватись про обрані запобіжного заходу. Навіть можна припустити, що їх взагалі не буде встановлено та покарано. Щодо проросійських позицій, то на теперішній час Яременко, вона все добре вдумала, категорично змінила свою позицію. Поряд з цим останній коментар, який вказується в обвинувальному акту, він датується 26.06.22 року, а затримана Яременко, по суті, 08.07 через 21 добу, що для соціальних мереж є досить тривалим проміжком часу. Суд постановив клопотання сторони обвинувачення про розгляд справи у закритому судовому засіданні та продовження строку дії більш заходів у вигляді тримання під вартою задовольнитись. Національна лінія підтримки та відновлення. Мене звуть Анастасія. Доброго дня. Анастасія працює у проєкті консультанткою-операторкою вже 3 місяці. З понеділка по п'ятницю з 9 до 18 надає первинну консультацію клієнтам. Нам телефонує клієнт, ми виявляємо його проблему, опитуємо його, заносимо це в CRM-систему і допомагаємо у вирішенні їх питання. Загалом в команді 10 людей, 4 з яких оператори-консультанти. Обробляє кожен оператор в середньому 100-120 дзвінків на місяць. За потреби оператори перенаправляють клієнта до вузькопрофільного спеціаліста, психолога або юриста. З часом, через 3-7 днів, наші оператори знову зв'язуються з людиною, виясняють, чи вдалося вирішити її питання, виясняють, можливо, в неї є потреба в якомусь вирішенні якоїсь іншої проблеми. Метою нашого проєкту є саме супровід наших клієнтів від звернення до вирішення їхнього питання. Про свою діяльність повідомляють через соцмережі. Сам проєкт було запущено благодійним фондом Heroes Ukraine. Безоплатні консультації надаються переселенцям, жінкам з дітьми, ветеранам війни, родинам військових та маломобільним групам щодо різноманітних питань – від оформлення статусу ВПО до допомоги у пошуку полонених. До кожної ситуації підходять індивідуально, створюючи кейси вирішення. Це проєкт, який реалізується в місті Миколаєві та Миколаївської області, починаючи з 1 червня 2022 року. Перший етап проєкту реалізується за рахунок підтримки Міжнародного фонду відродження. За 4 місяці роботи це більше 2000 звернень від громадян Миколаївщини, та іноді звертаються громадяни з всієї України. Більша частина звернень – консультації щодо отримання гуманітарної допомоги від партнерських організацій. Зараз проєкт має більше 20 партнерів, серед яких Миколаївська міська рада, обласний центр зайнятості, ЦНАП тощо. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Було дуже тяжко і було дуже жарко. Багато людей змусили повиїжджати звідси. Також і ми виїхали теж. Потім, як ми там не жили, де ми там не були, все одно серце рвалося додому, до батьківської хати, до батьківської землі. Літає всяка нечисть по небі. То, звісно, страшнувато. І руки трусяться, і серце коле, і все. Стараємося, нічого. Молимося, надіємося на Бога. З Божою допомогою все буде добре. Лучше дома, чем где-нибудь быть. Я кричала только домой. Там хорошо, в Одессе никто не говорит. Спокойно, так и спокойный район. А тут, конечно, бомбят. Сразу страшновато было, но и сейчас страшно. Я ж войну в детстве пережила. Мы были тоже эвакуированы под Польшу в детстве. Так что... Страх Божий, я все время казала, самое найстрашнейшее – это война. Страшно, страшно. Страшно за детей, страшно. Сейчас уже людей стало больше. Цей так сразу боялся обстрелов, плакал. До ноги тулиться. Бачите вікно у спальні насквозь. Я за літо 2 рази поверталася. Перший раз повернулася, 5 днів пробула, 3 ночі не спала, бо бомбили, а 2 дні вже було нормально, все одно я уїхала. Тоді ще вирішила приїхати, так додому тягнуло мене. Приїхала, побула, правда, 2, по-моєму, неділі, і опять, як бомбьошка, і тікала. Повернулася в початку сентября. Да. І вже і бомбьошки в нас, і все, вже наче ніде не буду їхати. От правда. Населення повертається, да. І це радує з однієї сторони, хоча останнім тижнем тут було жаркувато, але люди вертаються в свої домівки. По селу Лупарево вже 318, а було 36, а до 1500 ще трошки якось би. Але радує, що вже є кому приглянути за тваринками, за собаками, за котами. Французький гуманітарний штаб передав для жителів Шевченківської громади, що на Миколаївщині, обладнання для безперебійної подачі води зі свердловин. Від волонтерів громада отримала потужні генератори та насоси, які розподілять між селами, в яких є проблеми з водопостачанням внаслідок постійних обстрілів російськими військами. На період бойових дій в нашій громаді після непередбачуваних обстрілів було повреждено дуже багато свердловин, із перебоєм електронапруги вийшло дуже багато з ладу електронасосів. Сталася така ситуація в бюджеті зв'язку з тим, що не працюють підприємства на території. Тобто відсутні кошти для придбання запасних насосів, обладнання і багато чого іншого. Значить, ми вийшли на цю компанію, яка надає гуманітарну допомогу, і вони погодились нам надати на громаду 5 насосів, 3 генератори 380 вольт, кабель для підключення глибини для водонепроницаємої для цих нових насосів, і також погружні труби, які піднімають цю воду. Ці насоси будуть спрямовані, 2 насоси будуть спрямовані в Котлярева, село Котлярева, так як вони вже страдають дуже великий час. 2 насоси будуть спрямовані в село Миколаївське, і 1 насос буде спрямований Шевченково. Побачили що у Києві люди залишають пляшку води, печиво та плед у ліфті на випадок, якщо застрягнуть у ліфті через відключення світла. І цей час, доки дочекаєшся аварійку, можна було попити та зігрітися. Чоловік запропонував в чаті ОСББ втілити цю ідею і в своєму будинку. Це питання не обговорювалося, і вже ввечері в одному з ліфтів висів перший пакунок, а до кінця наступного дня ще 3. Ми підтримали ідею повісити пакети з їжею та ковдрою в ліфті, адже ніхто не застрахований від застрягання. В інших під'їздах також долучилися до такої акції. Навіть думки немає, що може хтось його вкрасти, адже це люди роблять для своїх сусідів. Юлія Єрмушова, Суспільне новини, Миколаїв. Цьому цуценяті близько 2 місяців. Він, як і його товариші, під час повномасштабної війни залишився без господарів. Але від сьогодні у нього нова сім'я. Волонтери передають його місцевій жительці Галині. Мабуть, ми собі знайшли друг друга. Це відповідальність, тому до цього підходиш посерйозніше. Чи є якесь ім'я вже в собачки? Це дівчинка, хлопчик? Це хлопчик. З чоловіком вирішимо вдома зараз. Галина покликала з собою сусідку Людмилу. Жінка також вирішила взяти собі песика. Каже, кличку поки не підібрала. Сильно спішила, боялась, що всіх друзів розберуть, і я залишусь без друга. Оказується, коли я прийшла, я не встигла нічого побачити, крім того, що мені дали в ручки собачку. Більше я її не положила. Це тепер буде жити в любові, в радості, ось це чудо, ось це щастя. При отриманні тварин людям на перший час видають корм, медикаменти і нашийники. В акції взяли участь волонтери команди «Доктора Полянської». Сьогодні ми проводимо акцію пристройства безхатніх тварин. Я являюся представником ветеринарів, які потім стерилізують цих тварин безкоштовно. Також ми проводили акцію з вакцинації цих тварин та оказання якоїсь медичної допомоги, якщо це потрібно. Близько 30 волонтерів сьогодні віддавали тваринок у добрі руки, говорить волонтерка організації «Друзі поруч» Люся Михайловська. Під час війни ми проводимо вже 2-у виставку прилаштування, перша прийшла 1 вересня. Навіщо це потрібно? Дуже багато людей уїхали та покинули своїх тваринок. На жаль, вони були не стерилізовані і, звісно, ці тваринки дали потомство. Ми їх збираємо, волонтери, своїми силами. Захід тривав приблизно 3 години. В результаті вдалося прилаштувати 20 тваринок, говорить волонтерка. Загалом їх було близько 50. Планують і надалі організовувати подібні роздачі, а поки шукатимуть нових господарів для тварин через соцмережі. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.